пасіонарність. Уведений Левом Гумільовим етнологічний термін «пансіонарність» від латинського слова «пасіо» – «пристрасть», який деякі вчені вважають спірним, для мене цілком прийнятний. За твердженням Гумільова, за час свого існування кожен народ проходить різні етапи максимального виявлення своєї пасіонарності або національної енергії. Народ, як і окрема особа, має моменти злету, коли він надзвичайно цілеспрямований і досягає неймовірних висот. Через деякий час настає зворотний процес. Моноліт поволі руйнується, цілеспрямованість втрачається і слабне, розпорошується, знекровлюється колись потужна маса. Згадаємо хоча б історію грузинського народу, і ми переконаємося, що пасіонарність справді існує. Барикади. Революція, військовий переворот, громадянська війна роз'єднує, розсікає, дробить мислячу частину суспільства. На різні боки барикад, зримих та незримих, стають іще учорашні однодумці. Хто пером, хто зброєю захищає власну позицію. Майже одночасно пишуться «Окаянні дні Бунина» і «12 блока» під залпами гвинтівок, націлених на Ніколая Гумільова, складаються революційні оди Маяковського, в радісних вигуках грузинських більшовиків, що з хлібом сіллю зустріли 11-ту Червону армію, тоне поетичний стогін Йосифа Гришашвілі та Колау Надірадзе, який долинув до нас, на жаль, лише під час розвалу імперії. З історії відомо, значна частина творчої інтелігенції підтримала комуністичну модель перетворення світу, за що згодом поплатилася власним життям, за винятком обласканих владою. Отже, на мій погляд, не зовсім вірно оцінювати політичний режим лише тим, хто підтримує чи не підтримує його творча інтелігенція. Вона, як це не прикро, інколи також помиляється. Заступник царя з питань революції. У Тбілісі стріляють. Уже другий тиждень проспект Руставелі і прилеглі вулиці перетворені на арену кривавих сутичок. Провідні телекомпанії світу систематично передають репортажі зі столиці Грузії, де, як завжди, кількість претендентів на престол фантастична. Ось широким планом показують одного з натхненників збройного путчу, оточеного дебелими автоматниками колишнього прем'єр-міністра, котрий смокінг урядовця поміняв на камуфляж російської армії. І я мимоволі кажу, заступник царя з питань революції. Знайома картина. Ситуація змальована Анатолієм Франсом. Бог став реакціонером і консерватором, янголи повстали, захопили владу і самі перетворились на реакціонерів і консерваторів. Чи не знайома картина читачу? Держава. Колись Соловйов зауважив, що держава існує не для того, щоб наше життя перетворити в рай, а для того, щоб завадити його остаточному сповзанню у пекло. Поки що наша держава і приблизно не виконує цієї функції. Державне будівництво. У Канта запитали, чи зможуть демони побудувати державу.
«Зможуть», – відповів великий філософ, – «бо вони заважатимуть один одному творити зло». Дивлячись на наше державне будівництво, у мене мимохідь виникає запитання. Якщо будівники – янголи, чому навколо стільки зла? А якщо демони, то чому вони не заважають один одному творити зло? Сирота. У перемоги 100 батьків, а поразка – сирота. Резюмував Джон Кеннеді після подолання Карибської кризи. У тому, що покійний президент був правий, переконує хоча б останній приклад з Грузії, ганебно програні війни якої офіційно досі залишаються сиротами. Гіркий жарт. Відомо, що римський імператор Нерон водночас кохався із чоловіками. Після огидних сексуальних зв'язків із власною матір'ю, Аграфіною, і після офіційних дружин Месаліни та Попеї Сабини, він побрався з маленьким хлопчиком Спором. Про це римляни жартували, людство було б щасливим, якби й батько Нерона свого часу вступив у подібний шлюб. У нас є підстави про деяких наших сучасників жартувати так само. З гіркотою, щоправда. Скрипка Ойстраха і Грузія. Чого ви носитесь увесь час зі своєю Грузією? Відніміть від неї Абхазію, Аджарію, Південну Осетію і побачите, що від неї залишиться. Сказав мені один запеклий інтелігент, котрий вельми по-своєму розумів територіальний устрій нашої країни. Чи не схоже це на залізну логіку тих, хто казав «Ойстрах – геній, Ойстрах – геній, відберіть у нього скрипку і побачите, чи це правда». Ієрархія посад. Дехто з державних чиновників людину оцінює за відведеним їй місцем в офіційній ієрархії посад. Налаштований саме так Акакій Акакійович, наприклад, міг вважати Пушкіна своїм дружком, бо обидва були статськими совєтниками 9 класу. Влада. Спостерігаючи за опозицією, що з останніх сил бореться з владою, я пригадую слова 8-разового прем'єр-міністра Італії Джуліо Андріотті. Влада стомлює тих, хто її не має. Консерватор. Консерватор – це розчарований реформатор, котрий остаточно переконався у безплідності власних пошуків. Він стомлений у боях чоловік, який скучив за спокійним, безхмарним життям і нагадує авантюриста, що після набридливих експериментів повернувся під надійний дар традицій. Велика солідарність. Англійський історик і мораліст Джон Раскін вказує, що нація – то велика солідарність, яка спирається на відчуття тієї жертви, яку вже перенесено, яка ще очікується в майбутньому. Мені запали в душу ці слова, бо вони дивовижно відповідають грузинському розумінню нації. Я не кажу про те тимчасове затемнення розуму, що спостерігалося в Грузії останнім часом. Націоналізм. Мені подобається таке визначення націоналізму. Націоналізм є політичним принципом, згідно з яким кордони нації, як політичної, так і національно-культурної одиниці, повинні збігатися. У Грузії давно цей принцип порушений.
Кожна спроба його відновлення і утвердження закінчується невдачею. Бо стратегічні інтереси сусідніх держав досі заперечують існування єдиної і сильної Грузії. Театр політичних мініатюр. У територіальній цілісності Грузії перші тріщини з'явилися тоді, коли одна з її провінцій із театру військових дій перетворилася на театр політичних мініатюр. Закон. Закон – це політична воля більшості, так вчили нас більшовики. Закон – це юридично обґрунтована форма справедливості, пояснюють нам демократи. І все ж, що таке закон? Запитуємо ми, бо ані більшовики, ані їхні опоненти не зуміли переконати нас у вірності та дієвості власних формулювань. Брехливе пророцтво. Брехливе пророцтво інколи може стати причиною трагедії. За передбаченням ацтекських жерців, в їхню країну зі сходу мав з'явитися білий бог, і він справді прийшов, і населення готове до цього, зустріло його покірно. А бог виявився завойовником і поклав край існуванню цього найдревнішого племені. Дивовижні збіги. У житті трапляється чимало таких дивовижних збігів, причини яких не лише важко, а просто неможливо пояснити. Приміром, хто пояснить першопричину таких неймовірних збігів? Президентові Сполучених Штатів Америки Аврааму Лінкольну, його особистий секретар за прізвищем Кеннеді, радив не йти в театр, де президента вбили. Так само радив президентові Сполучених Штатів Америки Джону Кеннеді, його особистий секретар, за прізвищем Лінкольн, не сідати у відкриту машину, в якій президента вбили. Лінкольна обрали президентом у 1860 році, Кеннеді обрали президентом у 1960 році. Обох президентів вбили на очах власних дружин. Президента Кеннеді вбили в машині марки «Лінкольн». Видавець. Одного разу О'Генрі попросив свого видавця надати кредит. Видавець поцікавився, для чого знадобились письменникові гроші. Через кілька днів він одержав від О'Генрі конверт, у якому лежало русяве жіноче волосся. Прохач одразу одержав визначену суму. Чи існує сьогодні такий видавець, котрий на подібне послання відповів би фінансовою підтримкою? Звичайний багатій, незвичайно великий поет. Шеллі пише, що до 20 років усі люди – поети, а потім у них поет вмирає і живе звичайна людина. Цю думку чудово підтверджує біографія Артюра Рембо, котрий свої шедеври створив саме до 19-20 років, а потім оголосив себе конкістадором і за багатством подався до Африки. У померлого в марсельському шпиталі Рембо знайшли набитий золотими монетами пояс. Сестри милосердя, котрі обмили його тіло, і гадки не мали, що цей звичайний багатій, незвично великий поет, автор безсмертного п'яного корабля. І справді, звідки ці дівчата у білих халатах могли знати цю таємницю? Адже поет Артюр Рембо помер набагато раніше того дня. В Єрусалимі живе Шата Руставелі. Під час перебування української делегації в Ізраїлі Шимон Перес, міністр закордонних справ країни,
довідавшись, що я грузинський поет, вигукнув: «О, у нас в Єрусалимі живе великий грузинський поет Шота Руставелі». Помічник, вибачившись, підказав: «Не живе, а похований». «Ні, я не помилився», – відповів міністр. «Руставелі у нас живе, бо перекладений на іврит, витязь в тигровій шкурі, друкуємо і читаємо данині». Короткий парламент 1640-го. Та розігнаний на початку 90-х років минулого століття грузинський парламент був коротким, а натхненником путчу такий діяч, як Кромвел, і не снився. Дуби. У давньогрецькому місті Додоні існувало святилище Зевса. Про волю Господню жерці довідувались через шелест святого дуба. Часи змінилися. Нема ні Зевса, ні його святилища. Однак волю земних богів, як і раніше, людям сповіщають їхні дуби. Право вибору. У мистецтві існує символічна висота, подолавши яку митцю чи мистецькому творові байдужа так звана громадська думка. У Луврі один хлопчик, розглядаючи Джоконду, зухвало вигукнув: «Ця картина мені не подобається». Гід на це відповів: «Вона сама вибирає, кому подобатись, а кому ні». Красномовний факт. Універсальність фрази «гроші не пахнуть» підтверджує і такий красномовний факт. У тоталітарний Радянський Союз наручники поставляв демократичний Захід. Дача Горбачова. Спочатку був форос, потім фарс, далі ще смішніше. Юні київські школярки на запитання, що таке фалос, відповіли: це місце, де знаходиться дача Горбачова. Музика на сторожі прав людини. В одній з російських областей страйкуючі музиканти вдалися до оригінального способу протесту проти невиплати зарплати. Вони збиралися біля приміщення обласної адміністрації і протягом 2 годин грали траурні мелодії. Забобонне керівництво швидко погасило борги. Може, цей прийом спрацював би і у нас? Але ж де взяти стільки музикантів? Фатальне застереження. Розповідають, що на саркофазі Тамерлана було викарбовано застереження: не відкривати, бо того дня станеться велике лихо. Саркофаг відкрито 22 червня 1941 року. Апатія. У суспільстві панує апатія. Давно вже немає довіри до влади, до політики, навіть до культури і мистецтва. Слово наче вицвіло, вигоріло, стало пустункою, нікчемною іграшкою цинічних скоморохів, заїжджих вуличних балакунів. Нас наче підмінили. Ейфорія 10-річної давності кудись безслідно зникла, наче вітром здуло.
Рожеві надії поступово перетворилися на похмурі, часом нестерпні щоденні клопоти. Звільнившись від рабства тоталітаризму, ми стали рабами дріб'язкових побутових турбот. Виживання стало гаслом мільйонів, а ще мільйони просто махнули рукою, іначе вирвані повенем дерева несуться кудись униз до згуби, до провалля, до забуття. Апатія – слово іноземне, але воно водночас є чисто омонімічною парою грузинського дієслова «апатія». Простив хтось комусь щось, простив – складне у нас дієслово. Тож, чи простив нам Господь нашу бездіяльність, нашу безмовність і покору? Вірніше, чи простить? Справжня вартість. В одній із комп'ютерних фірм зіпсувалася система. Викликали майстра. Він з'явився зі звичайним молотком, оглянув мережу і на якомусь місці пару разів стукнув. Система запрацювала. $1500, сказав майстер. За що такі великі гроші? Адже ви нічого не робили, а лише двічі стукнули молотком. $10 за виклик, 10 за молоток, а решта за знання того місця, куди треба було стукнути. Згадую цю притчу і думаю, не буде у нас толку, аж поки не почнуть платити саме за знання. Про ідеальність. Ідеальний громадянин – той, хто вірить, що живе в ідеальній державі. На цю думку наштовхнула репліка з одного кінофільму. Ідеальний чоловік – той, котрий вірить, що у нього ідеальна жінка. Причина розвалу. Комуністи намагалися зберегти все так, як було. Демократи ж зруйнувати все, що було раніше. Таке зіткнення ідей і прагнень унеможливило збереження Радянського Союзу, і він розвалився. Пляшка червоного вина. Кінорежисер Отар Йосиліані розповів, у фільмі «Листопад» на пляшці з червоним вином я написав номер 49, бо знімалася картина якраз напередодні 50-річчя Жовтневої революції. В ЦК запропонували, там переважно працювали розумні люди, заміни цифру, і фільм піде на екран. Я погодився, будь ласка, напишу цифру 17. Мені заперечили, ні, 17 не можна. Я назвав іншу цифру, 24, рік антирадянського повстання в Грузії. Мені знову заперечили, мовляв, погані асоціації викликай. Тоді давайте 37, сказав я. О, ні, це зовсім кошмарна дата. Нарешті я згадав ще одну цифру, 56, рік розстрілу мирної демонстрації у Тбілісі. Тут зовсім руками розбили. Ти ж знаєш, що в тому році сталося. Одним словом, яку б цифру я не називав, усі виявились поганими. У радянській історії не знайшлося цифри, яка на пляшці з червоним вином не викликала б негативних асоціацій. Окей. Виявляється, знаменитий американський актор і кінорежисер Клінт Іствуд на знімальному майданчику кожен новий дубль починає з вигуку «Окей». Загальноприйнятий «Якши» – «Дія». На його думку, викидає у кров багато адреналіну, сковує актора і не дає йому можливості для повного засвоєння ролі. Іствуд – хороший психолог, бо схвальний вигук, бодай на початку, коли ти ще нічого не зробив, більше заохочує і наснажує,
ніж прямий і солдафонський наказ «Дія» чи «Дійте». Особиста пожертва. Євген Євтушенко у поемі «Незрима нить» пише: «Один цинік зауважив, можливо, християнство і не існувало б, якби Христос помер персональним пенсіонером». Зрозуміло, що йдеться про ті страждання і особисту пожертву, яку приніс Спаситель в ім'я християнської ідеї. Піднявшись на Голгофу, він довів, що ця ідея, навіяна йому Господом істина, а смерть заради неї – підтвердження своєї відданості цій істині. Людство легше засвоює істину, запропоновану йому саме таким шляхом. Позиція. Один лісоруб чесно виконував свій обов'язок, рубав ліс і заготовляв дрова. Не його ж провина, що з тих дров запалювали вогонь інквізиції. Він про це не знав. Лісоруб, котрий довідався про призначення заготовлених ним дров і запротестував, виражає свою громадянську позицію. Поза чи нещирість. Йосип Бродський каже: «Я поганий росіянин, я поганий єврей, я поганий американець, я хороший літератор». Це або поза, або брехня. Скоріше за все, поза. Бо не може поганий син свого народу бути хорошим літератором. Я не знаю, ким більше був Бродський – росіянином, євреєм чи американцем. Але незаперечно одне – він блискучий літератор, і це спрощує його парадоксальний вислів. Хороші вірші поганого поета. За словами Борхеса, Кіплінг був поганим поетом, який писав хороші вірші. Щоправда, історія літератури знає набагато більше хороших поетів, які писали погані вірші. Універсальна властивість безглуздя. Література абсурду, андеграунд, крайній авангардизм свідомо прагне туманності думки або й зовсім бездумності, бо в ній кожен з нас може побачити бажаний йому контекст. Цю універсальну властивість безглуздя помітив ще Писарєв. Сутність мистецтва. Якщо повірити одному лакею, який обслуговував поета, мистецтво означає безпорядок. Той, хто міркує так, виходячи з побуту митця, можливо, і правий. Але якщо судити про сутність мистецтва, творчість, то вона мені уявляється вищим порядком, божественною гармонією. І тут я категорично не згодний з Лакеєм. Гоголь і Гормішвілі. Гоголь 6 років жив у Римі, де створив свою безсмертну поему «Мертві душі». Звідти він повідомляв, що нічого не може написати про тутешність. Почав оповідання «Рим» і не міг закінчити. Український хутір Диканька переважив, затьмарив вічне місто. Гормішвілі десятки років прожив на околицях Диканьки, але для нього основним лишилося лихоліття Грузії. Немає значення, де живе письменник. Головне, чим живе він, що живить його творчість. Антипаралелі. У біографіях Гормішвілі та Шевченка привертають увагу такі антипаралелі. 24-річного Гормішвілі захопили в полон лезгінські розбійники. 24-річного Шевченка російська інтелігенція викупила
скрипацтва. 24 роки Гурамішвілі був поміщиком, 24 роки Шевченко був кріпаком поміщика. На користь Руставелі. Бернард Шоу на запитання, чому Шекспір популярніший на радянській сцені, ніж на англійській, з властивою йому дотепністю відповів: у нас Шекспір ставиться на оригіналі, а в Радянському Союзі – в перекладах кращих поетів. Цей небезпідставний жарт говорить на користь Руставелі, який творив на 4 століття раніше від великого англійця, але для співвітчизників доступніший і зрозуміліший. Право митця. Я пам'ятник собі, не приховує задоволення Горацій. Притулив до грудей ліру так, як хотів, сповідується Галактіон. Я тепер здатний розмалювати і склепіння неба, запевняє Карл Брюлов. Ця голова не для шапки, монументальна голова, каже про власну ж голову Константі Ідельфонс Гальчинський. Я позаштатний володар Всесвіту, стверджує український авангардист Микола Воробйов. Митець має право захоплюватися власною творчістю, тим паче, якщо ця творчість викликає захоплення і інших. Порада К'єркегора. Друзі поети, чи не дослухатися вам С'єрена К'єркегора, котрий вважав: краще бути свинопасом, якого розуміють свині, ніж поетом, якого не розуміють люди. Незрима душа народу. Один цікавий персонаж Льюїса Керрола перетворюється на невидимку і в повітрі залишає лише усмішку. Мені здається, що поезія – та сама незрима душа народу, його альтер-его, що випромінює чарівну усмішку, і я вірю їй. Егоїстична пані. Поезія вкрай егоїстична пані. Її не цікавить, голодний чи спраглий ти, одягнений чи обірваний, із домашнім затишком чи безпритульний. Вона постійно вимагає любові, відданості, самопожертви, стояння і моління біля власного вівтаря до останньої думки, почуття, пристрасті. Помри, сконай, віддай душу Богові, тільки не доживи до того часу, коли у жилах заспокоїться кров, у грудях притихне ураган, а в очах запанують кольори сутінків. Не доживи до тієї миті, коли твоя обраниця відвернеться від тебе і залишить, як ратая, що впав у закам'янілу від посухи ріллю. Послідовники Басьо. Мандрівний японський поет Басьо, блукаючи світом у вбранні буддийського ченця, Саквій носив японсько-китайські вірші, флейту і гонг. Останнім він повідомляв, що голодний, і милосердні люди годували його. Що носить у своєму пошарпаному дипломаті сучасний грузинський поет, і хто нагодує його, голодного і спраглого? Особливий прошарок соціуму. Нащадки на власну історію так чи інакше дивляться очима літописців і письменників. І навіть полемізуючи з ними, не можуть вирватися з зачарованого кола уже розтиражованих штампів. Гай Крипс у змові Кателіни пише, що справи афінян
були блискучі і чудові, але не в такій мірі, як це видно з історії. Колишні елліни мали письменників рідкісного таланту, які про звитяги співвітчизників сповістили всьому світові і обезсмертили їх. Тому і є письменники особливим незвичним прошарком соціуму. Якщо біографія будь-якого монарха, героя, авантюриста закінчується з його смертю, або актор справді вмирає з останнім своїм глядачем, то письменник має набагато більше шансів на символічне життя. Біографія письменника і літописця триває доти, доки читають їхні твори. Принаймні, фізична смерть не може поставити останню крапку на їхній біографії. Талант – здивування. Ладо Гудіашвілі казав, що він володіє здатністю розуміти життя, але уникає розгадувати його таємниці. Мовляв, боїться загубити все, що має в мистецтві. Великий художник ніби озвучив і мою думку. Мені так само здається, що досконале знання таємниць життя в людині притуплює здатність дивуватися. А той, кого нічого не дивує, митцем ніколи не стане. Необхідність. Мало бути хорошим письменником. Необхідно, щоб про це знали й інші. Ще необхідніше – досягти цього вчасно. Сфера літературних інтересів. Оцінюючи творчість поета, не варто обмежуватися лише констатацією загальних вражень. Слід виявити і виокремити також ті незаперечні новації, які його відрізняють від колег. Той, хто жінку вперше порівняв з квіткою, був великим поетом, а який це зробив удруге, звичайним дурним, зауважив Гайне. На мою думку, благородніше все-таки побачити і визнати великого поета, ніж вивести на чисту воду звичайного дурня. Хоча б через те, що цей останній взагалі не входить у сферу літературних інтересів. Критика. Здається, що критика як пропагандист літератури втрачає свої функції. Вірніше, свої функції втрачає сама література, яка вже не потребує пропагандистів. Матеріал я сам. У митця немає складнішого і різнобічнішого об'єкту дослідження, ніж він сам. Різьблячи характери, розвиваючи сюжетні лінії чи описуючи ситуації, він насамперед звертається до власного досвіду, до того запасу вражень, які зберігаються в його пам'яті. Хрестоматійні зізнання «Ема Боварі – це я», «Доктор Фаустус» і «Лоте у Веймарі – це я» підтверджують безсмертний зв'язок авторського «я» з його творінням. В історії світового мистецтва таких прикладів чимало. Олександр Довженко, наприклад, розповідає: «Моя мати була народжена для пісні, але сконала від плачу. Нас було 14, а лишилися лише я і моя сестра. Я не можу дивитися на похорони, але сцену похорону даю в усіх сценаріях і фільмах». Висловлену на початку цієї нотатки думку цілком підтвердив Вільям Сароян. «Що ви робите, коли у вас кінчається матеріал?» – спитали в нього. «Матеріал я сам, і поки я живий, матиму його», – відповів письменник. Аргумент.
Музиканту і поету потрібні слухачі, а в Персії їх у мене не буде. Так спробував відмовити міністру закордонних справ Росії Грибоєду, коли його з дипломатичною місією відправляли в Тегеран. Мені цей аргумент цілком зрозумілий. Більше того, саме щоб мати слухачів і читачів зрозуміло, я почав писати і українською мовою. Віруючий. Серед кубинців середнього достатку популярний російський автомобіль «Москвич». Їх хазяїв місцеві дотепники називають віруючими, бо ті свято вірять, що їздять на машині. За аналогією, я теж віруючий, бо після виходу кожної нової книжки вірю, що отримую гонорар. Автограф Баха. СДГ Солі Діо Глорія, тільки Богові слава. Так підписувався Бах під своїми творами. Маестро, безперечно, знав, кому дякувати за свої геніальні прозріння. Натяк маестро. Паганіні казав, що майстер за день повинен разів 10 помити руки. Маестро натякав, що справжнє чисте мистецтво має робитися так само чистими, незабрудненими руками. Узагальнення. «Жизнь хороша, особенно в конце». Цю фразу поет і перекладач Арсеній Тарковський зранив під кінець свого земного буття. Наче б святотатство чути таке від батька, який поховав сина. Але справа в тому, що цей вислів належить поету, а не нещасному батькові. Поет узагальнює власне спостереження і ніяк не стверджує, що саме його життя хороше в старості. Поезія навіть у таких трагічних ситуаціях стоїть вище будь-якого конкретного факту. Епатаж. У Тбілісі з будь-яким позмагаюсь у коханні та у віршуванні. Чіковані. Цей епатажний вислів дещо пом'якшує висунуте на передній план кохання, де справді кожен може взяти участь у змаганні. Тим паче, що закоханому, як відомо, море по коліна. Краса. Краса, як естетична категорія, не може бути абсолютною. Слова Сааді. Щоб зрозуміти красу Лейли, треба на неї дивитися очима Меджнуна. Найголовніша і решта. Михайло Зощенко музику ділив на дві частини – на інтернаціонал і решту. Якщо під час виконання музики встають, значить лунає інтернаціонал, а якщо сидять – решта. Такою була його класифікація. Шкода, що письменник не дожив до грандіозної події. Музика знову стала цілісною, решта перемогла найголовнішу. Патріотизм. Булата Куджава в одному із своїх інтерв'ю заявив: «Патріотизм – примітивне почуття». Це почуття біологічне. Його має і кіт. Ми можемо лише гадати, чи мав до Грузії це примітивне почуття, хоча і російський, але грузинського походження письменник, релігія якого, за його ж визнанням, Арбат. Натомість, без припущень і коментарів, усе зрозуміло в цій маленькій історії, яку розповів на сторінках газети «Літературу лі Сакартвелло» письменник Томас Натарошвілі. Сценарист фільмів Федеріко Феліні
і Мікеліанджело Антоніоні Товіно Гуера, сказав йому: «Одна літня жінка, що стояла неподалік Зугдіді біля корів, які ліниво лежали посеред дороги, спитала мене, чи правда, що Грузія – найкрасивіша країна в світі? І вона так нетерпляче чекала моєї думки, що я негайно підтвердив: так, це правда». Літня жінка миттю відійшла, щоб поділитися з селом своєю таємницею і своїм безмежним захопленням. Свята. Мешканці міста Глупово мали всього два свята. Одне присвячувалось минулим перемогам, а інше закликало до нових перемог. Традиція справді гідна наслідування, особливо на тлі наших нескінченних свят. Передвиборча клятва. Міняються часи, і разом з тим ідейні цінності. Колись канонізовані сакраментальні слова, терміни, фрази набувають зовсім протилежного, іронічно-саркастичного забарвлення. Для ілюстрації досить і такої передвиборчої фрази: «Даю слово кадета, якщо цю клятву порушу, вважайте мене комуністом». Підстава для репліки. Піднімаючись на ешафот, Д'Антон звернувся до ката: «Покажи мою одрубану голову народові, вона цього заслужила». Коли берешся за велику державну справу, то повинен бути готовим до ешафота і водночас мати підставу для подібної репліки. Як правило, у суспільстві, де всі винні, винуватці, як правило, не знаходять. Крайня несправедливість. Крайня жорстокість закону, крайня несправедливість. Це повчання Цицерона ніяк не може втямити політична еліта світу, яка з упертістю відомої тварини наводить головний аргумент – жорстокості, необхідність. Велич політичного діяча. Смішно говорити. Севастополь. Севастополь – місто російської бойової слави, м'яко кажучи, не таке вже і розбаловане військовими тріумфами. Обидва глобальні зіткнення з ворогом, з турками і німцями, Росія тут програла. Щоправда, після відчайдушної оборони. У російсько-турецькій війні Севастополь взагалі був анексований, і Росія повернула його за умовами Паризького миру. А Турція, згідно з мирним договором Сан-Стефано, взамін отримала Карс. Якщо добре заглибитись в історію, побачимо цікаву картину. Вірменське феодальне місто Карс від панування турків-сельджухів звільнила цариця Тамара і приєднала його до Грузії. Потім Карс багато разів переходив з рук в руки, аж поки оттамани остаточно не привласнили його. 1855 року Росія після тривалої облоги заволоділа Карсом, що й стало для неї розмінною монетою під час повернення Севастополя.
Отже, Севастополь Росія повернула собі ціною втрати вірменсько-грузинсько-турецького міста. Але через хрущовську щедрість знову залишилося без нього. Цього разу на користь України. На якій підставі відбудеться наступний обмін і чи відбудеться взагалі, поки невідомо. Форма самореклами. Коли після перемоги під Єною та Ауерштадтом французька армія увірвалася в Веймар, Гьоте перебував удома. Наполеонівські генерали Лану і Ожеро особисто відвідали його і вручили спеціальну охоронну грамоту. Так само вчинило російське командування з одним німецьким актором, який показав їм ретельно сховані книжки Іллі Еренбурга з його ж автографами. Еренбург тоді серед радянських військових був настільки популярною і шанованою людиною, що на будинку актора зробили напис «Тут живе друг Іллі Еренбурга. Будинок охороняється радянськими військами». Сильні світу цього знають, де, коли і до кого проявити особливу увагу і чемність. Це своєрідна форма самореклами, коли досить скромний вчинок підлеглих створює так званий позитивний імідж окремому діячеві чи цілій політичній системі. Щабель, на якому стоїмо. У розмові з Зекерманом Гьоте каже: «Дивовижна річ – національна ненависть. Вона найсильніша, найлютіша на низькому щаблі культури. Однак існує і такий щабель, де вона зовсім зникає, де щастя чи нещастя сусіднього народу сприймаєш як своє. Такий щабель культури мені подобається». Те, що понад два століття тому подобалось великому німцю, і сьогодні подобається багатьом, хоча сучасне людство в цілому дає все менше підстав для захоплення. Яким же насправді є той щабель, на котрому ми стоїмо, якщо навколо палають пожежі етноконфліктів, а чорний дим первісного дикого шовінізму затуманює погляд розлюченим озвірілим натовпом? Некерована зброя. Отто фон Бісмарк, який мав досвід життя в Санкт-Петербурзі, одного разу зауважив: «Росія починає зловживати своєю глупотою». Залізний канцлер був збентежений недарма. Коли держава, немає значення супер чи карликова, намагається зловживати такою некерованою зброєю, як глупота, катастрофа неминуча. Доля Платона. Те, що небезпечна навіть думка про ідеальну державу, свідчить доля Платона, котрий тричі їздив до Сиракуз, аби умовити місцевих тиранів створити державу за його моделлю. Настирні вояжі філософа нарешті скінчилися тим, що його схопили і продали в рабство. Неоплатоністи. Як відомо, у своїй ідеальній державі Платон не залишив місця для поетів, яких він вважав, по суті, зайвими людьми. Ідеологи сучасної держави, якщо вони взагалі існують, які навмисно чи мимоволі створюють таку суспільну атмосферу, де існування поета унеможливлюється, здаються мені неоплатоністами. Головнокомандувач. Уже всім набридли лукавство і моральне вакханалія радянського офіціозу, що десятиліттями затьмарював розум відмежованому залізною завісою від цивілізованого світу
Гома Советикус. Набридли вони навіть тим, хто був активним учасником тієї вакханалії. Найстаріший оглядач газети «Известія» Станіслав Кондрашов у статті «Як ми ховали Сталіна» зауважує: спритні публіцисти мертвого генералісимуса відсунули у бік і все сміливіше почали натякати, що під час війни верховним головнокомандувачем був Микита Сергійович. За часів Брежнєва в найвизначніше місце бойової слави замість Сталінграда перетворили Малу Землю, а за часів Єльцина, котрий не воював, виходить, що верховним головнокомандувачем був Жуков. Тепер лише йому єдиному стоїть пам'ятник на Красній площі біля історичного музею. Сталін надто багато отримав у житті, але після смерті у нього відібрали і те, що йому належало. Як це прийнято у нових главах історії міста Глупово. Відоме місто Салтикова-Щедріна автор ототожнив з цілою державою, і мені здається, що у цьому контексті він недалекий від істини. Спокуса. За Біблією спокуса – синонім диявола. Вона постійно супроводжує Сина Божого і намагається збити його зі шляху істини і кинути у прірву. Христос власним воскресінням переміг диявола, однак не зміг остаточно розквитатися з ним. Ані стоїцизм ортодоксальних християн, ані безкомпромісна боротьба екзорсистів, тих, хто виганяє диявола, не змогли стерти його з лиця землі. Тепер же очевидно, хіба що друге пришестя Спасителя покладе край безмежній сваволі нашого спокусника. Бажання. Основний постулат буддійського вчення – це відмова від будь-якого бажання, повна відсутність бажань. Людина повинна абстрагуватися від життєвих спокус, досягти емоційного нейтралітету. Пояснення таке. Нездійснене бажання викликає страждання. Страждання ж – найкоротший шлях до смерті. Це твердження викликає таке запитання. А що таке життя, якщо не постійні бажання і прагнення їх здійснити? І чи варто жити взагалі, якщо усі свої бажання задушимо в самому зародку? Черга. Відтоді, як зникло соціальне підґрунтя черги як соціалістичного підходу до прилавка, зникла і нова спільність людей, радянський народ, що його якраз і уособлювала ця черга. Душа моя належить Богові. Душу Господу, тіло землі, майно близьким. Таким був заповіт Мікеланджело. Певні асоціації викликає, але звучить набагато гостріше і трагічніше, звернення католікоса в Грузії Амвросія Хелая до своїх більшовицьких катів. Душа моя належить Богові, серце моє вітчизні, труп мій, кати вам, і робіть з ним, що хочете. З погляду вічності. Осипа Мандельштама в мережеві цікавили не гаптовані місця, а порожнини. У бубликах вже дірки. Мовляв, бублик з'їдять, а дірки залишаться. Це досить дивне судження з погляду вічності, можливо, і правильне. Горе тій країні. Горе, горе тій країні, яку треба рятувати щодня. Звучить неначе застереження стогін мадам де Сталь,
розчарованої діями директорії. Цей стогін з особливою гостротою вражає слух того, чию країну й досі щоденно треба рятувати. Дзьоби. У примітках до пана Тадеуша Адам Міцкевич зауважує: дзьоби великих хижих птахів дедалі більше закриваються і нарешті верхня частина, закарлючившись, замикає спідню, і птах мусить з голоду вмерти. Цю народну гадку поділяють деякі орнітологи. Як шкода, що так само не відбувається і з нашими двоногими хижаками, котрих з віком навпаки дзьоби розкриваються і стають дедалі більш загрозливими для оточуючих. Ноу-хау пострадянської економіки. Якщо у нормальних державах діє економічна система «гроші, товар, гроші», то в Грузії та інших пострадянських країнах сформувалася дещо інакша модель – гроші, влада, гроші. І, як свідчить практика, поки що ця модель перемагає. Божевільна ідея. Це божевільна ідея, кажуть інколи, і махають рукою на надзвичайно цікаву пропозицію. І це тоді, коли так звана божевільна ідея – один з найбільших дефіцитів у всьому світі. У правильно мислячих людей зрідка з'являються думки, які суперечать загальноприйнятим нормам і уявленням. Колись божевільні ідеї, літаючи килим, чарівне свічадо тощо, давно вже стали банальною реальністю наших днів. Божевіллям вважали свого часу боротьбу окремих звитяжців за незалежність Грузії чи України. Та ось уже минає 10 років, як їхні відчайдушні, здавалося б, фантастичні мрії збулися. І потроху забуваємо, що зовсім недавно навіть задумку про таке можна було позбутися не лише волі, а й самого життя. Здоровий песимізм. Інколи корисний навіть здоровий песимізм, особливо якщо для оптимізму взагалі не існує ніяких підстав. Супереч песимізмові. Марк Твен радив журналістам не висловлювати прогнозів, особливо на майбутнє. Я хочу зрадити цій сентенції і всупереч звичному песимізмові напророчити. Майбутнє обов'язково настане, і воно буде кращим за наше минуле. Струни безсмертної ліри. Есе. Повернення Гарамішвілі. Він помирав старий і напівсліпий, убогий і самотній, без дітей, без родини, без батьківщини. На дворі стояла спека, спокійні хвилі хоролу, наче застигли в очеретяному руслі. Тихо, непомітно згасала стражденна душа людини, життя якої було суцільною драмою. Народившись у вельможній родині, замість князя він став примножувати славу російської зброї в Бесарабії, у Фінляндії, в Прусії. Лише переступивши поріг полудня віку, після 23-річного перебування в армії, ледве дослужившись до звання поручика,
він остаточно повернувся в Миргород, маєток, подарований самим государем-імператором. І ось тут, у своїй скромній миргородській оселі, прощався зі світом відставний поручик і невідомий нікому митець, про геніальність якого тоді, мабуть, не здогадувався ніхто. Перед ним вже на відстані дотирку маячила чорна тінь небуття. Але в глибині серця все ж таки жевріла надія, що його книжка-сирітка дійде до Сакартвело. Він, звичайно, не міг довідатись про пригоду, що сталося з єдиним примірником тої сирітки. Збірки віршів та поем Давитіані, яку власноручно вручив грузинському послу царевичу Меріану під час його перебування в Кременчуці у ставці фельдмаршала Потьомкіна. Човен посла, котрий повертався додому, понесла течія. Меріан пустився за книгою в плав і підхопив її. Давитіані дійшла за призначенням, розповівши землякам про автора. Коли б знати про це, і смерть була б легшою. Він подумки гортав свій дорогоцінний рукопис, дбайливо складений у довгі зимові ночі на Полтавщині. І звідти на нього дивилося власне карикатурне зображення – автошарж, який він створив у стані відчаю чи доброго гумору. І цей смішний чоловік голосом, що дуже скидався на його власний, озивався рядками мудрими й дотепними, печальними й розважливими. То він розповідав уявним читачам про своє походження і ділився власним поетичним досвідом, то досліджував генеалогічне древо грузинських володарів, котрі своє походження пов'язували з біблійним царем Давидом, то напочував тих, хто вчиться. Ніби зімли виринали далекі картини безтурботного дитинства і тривожної юності, коли рідну землю вже плюндрували непрохані зайди. Перед згасаючим зором поставала трагічна постать колишнього патрона царя Вахтанга VI, котрий у вигнанні даремно розраховував на політичну і військову підтримку російської корони. Старечий слух ще розрізняв дзвін шабель та ржання коней, грім гармат і стогін поранених. Баталії поеми «Лихоліття Грузії», яка згодом відкриє нам не тільки високохудожню, а й історично достовірну панораму політичних подій Грузії XVIII століття, змінювалися буколічними пейзажами іншої поеми «Весела весна», де свідомо чи підсвідомо зливалися грузинські та українські краєвиди, чергувалися вірші, створені на мотиви українських і російських пісень. Завершуючи свій земний шлях, він потрапив у полон сумнівів. Чи правильно прожив свої 87 літ, чи згадають його там, де мусив затлівати плоттю своєю. На всяк випадок він звіршував напис на надгробку, в якому згадував, що в Кахеті, в Задазенському храмі і Картлівській церкві чудотворного Шіо мав предківські місця поховання, де й сам хотів зазнати вічного спочинку, але брехливий світ змінив його надії. Тепер він тим більше не міг змінити нічого, бо насувався кінець, хоча й очікуваний, природний, та все ж алогічний, абсурдний, як і будь-який кінець людського буття. Одірваний від неньки батьківщини, кинутий у вир пекельних випробувань, він не розгубився, не занепав духом, і, що найголовніше, не став перевертним, не забув свого роду племені.
Понад 60 років носила його доля просторами далеких держав, однак і під гусарським мундиром, і під вишитою сорочкою незрадливо билося серце грузина, яке ось-ось мало зупинитися навіки. І в цей час предсмертних марень знову зі сторінок збірки з'явилася перед ним чорноброва красуня з чорною родимкою. І знову повіяло вітерцем із незабутньої Зубівської дороги, де йому колись вродливою незнайомкою була обіцяна жадана зустріч. До того пагорбка, де його пам'ять назавжди вкарбувала зорю заяснілу. Потім він ходив не раз, але красуня більше не приходила. Смертну мить, нема крім неї в мене більш нікого. Іначе відгукнувшись на рядок з присвяченого їй вірша, постала перед поетом в останню хвилину. Він ледь-ледь поворухнув зашерхлими вустами, ніби хотів повторити: «Ти не в пеклі, ти на небі, на висотах раю, тож візьми мене із пекла, я тебе благаю». Йому здавалося, що звертається до коханої, що нарешті має нагоду висловити їй найсокровенніше, але раптом спалахнула блискавка, вдарив грім, і над стріхою зашарудив теплий літній дощ. Зникла красуня, зник рукопис, і під обважнілими повіками запанувала вічна темрява. Невдовзі священник Роман Шафранський у прибутковій книзі собору Миргородської Богородиці занотує, що 21 липня 1792 року в Миргороді представився князь Давид Гурамов. Через 156 років український дослідник Дмитро Косарик знайде цей документ і поетову могилу. Безсмертна збірка «Девитіані» знову повернеться в Україну, але вже в перекладі Миколи Бажана, і стане поетове життя легендою, смерть воскресінням, а творчий символом духовної єдності двох народів – грузинського і українського. Триптих про Шевченка. Стрімка ракета майже безшумно розсікає блакитні хвилі Дніпра і летить між його буйно-зеленими берегами вниз по течії. Десь за поворотом зникають знамениті київські пагорби із золотоверхими соборами, каштановим цвітом увінченими бульварами, і починається одна з найголовніших доріг України – дорога до Шевченка. Подорож до вічної обителі національного генія давно вже стала своєрідним священодійством, святим ритуалом для всіх, хто прагне пізнати і зрозуміти коріння козацького первороду. Адже Шевченко для України не лише великий поет і художник, а й символ її невмирущості, незмінний духовний, моральний і естетичний орієнтир у круговерті століть. Вустами Шевченка Україна промовила до Всесвіту неповторне слово і тим самим назавжди визначила своє законне місце в сузір'ї безсмертних. Не раз я стояв тут, на Чернечій горі, у святкові хвилини, коли Ілани Широкополі, і Дніпро, і Кручі разом з представниками різних народів слухались у могутні акорди заповіту, і в звичайні будні, коли урочисту тишу заповідника порушувало лише тьохкання солов'я.
Про що можна думати там, біля підніжжя величного постаменту, де покоїться прах одного з найвидатніших людей, яких тільки народжувала наша планета? Звичайно ж, про те, яким був твій шлях сюди, до квітучих схилів древнього Бористена. Чим дорога тобі пам'ять Кобзаря, його письменницька і малярська спадщина? Коли на таке запитання можна відповісти коротко, зазначивши той збіг обставин, завдяки яким опинився у Києві, вивчив українську мову, щиро полюбив все, що зветься творчістю Шевченка, то про шлях цієї творчості до свого народу коротко не розповіси, бо він завдовжки у ціле століття. Першим грузинським поціновичем яскравої особистості Шевченка був видатний громадський діяч Дмитро Кіпіані. В листі, надісланому з Санкт-Петербурга, він ділиться враженнями від літературного читання в пасажі 10 листопада 1860 року. Читали Бенедиктов чудово, наш Полонський тепер тут визначний поет добре, Майков чудово, Достоєвський, Писемський так собі, і Шевченко, малоросійський поет і художник, пречудово. Існує припущення, що з грузинами Шевченко контактував ще з часів студентства в Санкт-Петербурзькій художній академії. З 1837 року тут вчився теж колишній кріпак, ровесник Тараса Шевченка Григол Майсурадзе, який, треба гадати, знав Шевченка. Легендарною стала його єдина зустріч з 20-річним Анакієм Церетель. Тарас Григорович розпитував молодого співрозмовника про писемність, літературу, історію, традиції грузинів і, захоплений почутим, вигукнув, як багато спільного у цього народу з нашим. Поети домовилися зустрічатися частіше, але, на жаль, невдовзі Акакі захворів на тиф, а Шевченко несподівано помер. Що у 1877 році письменник-народник Ніколо Моурі, перебуваючи в Києві, переклав поему «Наймичка», яку у своєму журналі «Іверія» надрукував Ілля Чавчавадзе. Саме з цієї публікації, травень 1881 року, починається популяризація шевченкової поезії в Грузії. Усвідомлюючи необхідність рішучих кроків до її художнього освоєння грузинськими перекладачами, наш пестолоцці Яков Гогебашвілі писав: «У межах Російської імперії живе, між іншим, один народ, доля якого дуже схожа на долю Грузії. Їхня країна зветься Україною або Малоросією. Славу і гордість цієї симпатичної країни складає один наділений дивовижним талантом поет. Маю на оці Шевченка, сина кріпака, котрий на собі випробував найважче ярмо кріпацтва». Незважаючи на жахливу долю, що випала Шевченку, він створив на своїй любій українській мові такі чарівні поетичні твори, що вони перекладені тепер всіма культурними мовами і читаються з великою жадобою. Лише не прикрашають вони ту одну мову, для стану і страждань якої якраз найпідходящіші. Цим прикрим винятком є грузинська мова, грузинська література, яким безсмертні Шевченкові твори, повторюю, набагато більше личать, ніж іншим мовам і народам. Підкреслюючи це, раджу грузинським поетам збагатити нашу літературу перекладами творів Шевченка. Таке ж глибоке розуміння творчості Шевченка і її внутрішньої спорідненості з грузинською літературою
і отже необхідності долучення читацьких мас до неї, проповідував педагог і літератор Олександр Гарсеванішвілі у своїй публічній лекції «Знання». Поет України Тарас Шевченко. Так поступово, але переконливо готувалося підґрунтя для інтенсивного перекладання шевченківської творчості грузинською мовою, що, однак, стало реальністю 30-ті роки ХХ століття. І тут важко переоцінити роль і намагання Симона Чіковані, одного з активних інтерпретаторів, упорядників і редакторів його книжок. Одна за одною з'являються переклади поем «Катерина», переклав Чіковані, 1936 рік, «Сон», переклав Гачічеладзе, 1937, «Кавказ», переклав Міцішвілі, 1937, «Гайдамаки», переклав Надірадзе, 1938, а в 1939 році, у дні святкування 125-річчя з дня народження Шевченка, побачив світ перший грузинський кобзар. До згаданих перекладачів долучились Абашідзе, Абашелі, Каладзе, Ясамані та багато інших. У повоєнні роки Шевченко знову прийшов до грузинського читача. «Кобзар» 1952, «Вибране» 1961, «Поеми» 1964. До 150-річчя з дня народження поета в різних видавництвах Грузії були видані монографії «Життя Кобзаря», «Бочідзе» та Тарас Шевченко в грузинській літературі «Недарішвілі», а також збірник віршів та статей «Грузинські письменники» Тарасу Шевченку. Творчість Шевченка в Грузії завжди викликала жвавий інтерес поетів різних поколінь. Наприклад, маємо 17 перекладів славнозвісного «Заповіту», по кілька перекладів деяких інших віршів. Існування ж 5 грузинських варіантів поеми «Кавказ», переклади Міцішвілі, Лорд Кіпанідзе, Асатіані, Асанідзе та автора цих рядків, гадаю, особливих пояснень не потребує. Ми, звичайно, пристрасні слова підтримки і поваги автора сприймаємо і на свою адресу. Безмежно вдячні йому за них, хоч розуміємо, що Кавказ не лише про Кавказ. Шевченко висунув глобальне політичне звинувачення національній і соціальній політиці самодержавства, яке воно втілювало скрізь, і в Кавказських горах, і в пустелях Середньої Азії, і на величезних просторах Сибіру та Далекого Сходу. «Од молдаванина до фінна». Вражає дух, пафос, енергія шевченкового слова, його відчайдушна відвага, його планетарна причетність до справедливої боротьби народів за свою свободу і незалежність. Становище власного народу, його муки і страждання та й особиста сумна біографія, основні випробування чекали попереду, стали поштовхом, потужним імпульсом для створення цього світлого гімну людинолюбства. Треба мати сталеве серце, щоб намалювати картину. Поетові потрібне сталеве серце для того, щоб виплакати вірш в собі, записав Делакруа у власному щоденнику.
Коли так, то Шевченку, поету і художнику, вимагалось подвійне сталеве серце. І воно справді віддзвонювало гартованим металом, камертоном його глибинних, кришталево-чистих мрій і сподівань. «Історія мого життя складає частину історії моєї батьківщини», – писав Тарас Шевченко. Ці слова найточніше виражають зміст його життя і творчості. Погляньте на Шевченкові автопортрети, зроблені на засланні. І вас вразить постаріле, змучене обличчя і глибоко запалі очі людини, котрій немає 40. Поїдьте в будь-яке українське село, зайдіть у будь-яку хату, і ви там обов'язково побачите прикрашений вишитими рушниками портрет Кобзаря. Він як член сім'ї, як найдорожча людина. Більшого благоговіння перед поетом годі і уявити. Так до Шевченка творили Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Григорій Квітко-Сноб'яненко, але потрібний був володар думі сподівань народу, увінчений терновим вінком. Така доля випала Тарасу Шевченку. Він один з тих небагатьох, чиє ім'я сприймається як символ країни, народу. В ньому дивовижно поєднується громадянин і митець, борець і мрійник. Шевченкове життя – яскрава ілюстрація його життєвого кредо. Служити кращому майбутньому вітчизни, не лякатися ніяких труднощів і без вагань принести себе в жертву на вівтар свободи. Перед нащадками він постає в кількох іпостасях. Найперше, як геніальний поет, чарівник слова. По-друге, як блискучий художник-живописець, гравер, великий майстер офорта. Не менш цікавий і привабливий Шевченко як прозаїк і драматург. З його прозових творів особливо вирізняється «Щоденник» – цей, коли можна так висловитись, шедевр інтимної белетристики, багатопланова сповідь, яка ще яскравіше показує Шевченка як громадянина, мислителя, митця. Тарас Шевченко – воістину безсмертний дух України. Він не вивчав життя рідного народу як спостерігач, а жив його життям. Душею, думами, мріями він кружляв над Україною. А я дивлюся, і серцем линув темний садочок на Україну. І ніби сам перелечу хоч на годину на Україну. Адже й сам незрівнянний заповіт – підтвердження вічної невід'ємності поета від матері вітчизни. Нам, людям кінця ХХ віку, котрі звикли до Шевченкового безсмертя, важко уявити таку страшну несправедливість долі. А якби не викупили його, або він підкорився імператорському наказу про сувору заборону писати і малювати, або десь у Солдатчині, у хвилях байдужого косаралу чи сипучих пісках Мангишлаку, загубилися його захалявні книжечки і щоденники, чи в пожежі згоріли його картини. На превелике щастя сталося так, як мало статися. Він навіки наш, гнівний, лагідний, веселий, жорливий, гордий, скромний, простий і геніальний. Шевченко не був самотнім у своїй боротьбі. З ним були однодумці, з ним був народ. Народ народжує великих синів, а сини дарують йому безсмертя і самі залишаються безсмертними. Тарас Шевченко своїм Кобзарем
одним із перших гарантував вічність своєму народові, своїй мові, своїй культурі. Він зробив незаперечною і підняв на найвищий щабель ту дорогоцінну духовну спадщину, що протягом віків створювали і автор слова полку Ігоревім, і безіменні генії, творці українських народних дум, усі Шевченкові попередники. «Кобзар» – найвеличніша безсмертна українська книжка усіх часів. Книжка, в якій печаль і радість, відчай і непохитна віра поета в майбутнє висловлені найглибше і найпристрасніше. Шевченків «Кобзар» в уявленні грузина неодмінно викликає паралель з Давитіані Давида Горамішвілі. Основне, що ріднить Шевченка і Горамішвілі, це дивовижне поєднання особистого із суспільним, панорамне, масштабне відтворення власного горя на тлі лихоліття народного. Він близький до грузинських романтиків Олександра Чавчавадзе, Григола Орбеліані, Ніколоза Барташвілі. Як схоже, його нема на світі України, немає другого Дніпра, на знайомі з Малку рядки Орбеліані, де є інша Грузія на світі. Майже дослівно перегукуються рядки Шевченка та Іллі Чавчавадзе. А ще гірше спати, спати і спати на волі. Шевченко. О, Боже, Боже! Все спати, спати, коли ж прокинутися нам. Чавчавадзе. У віршах Шевченка грузинський читач може зустріти і рідні образи, як от «Сестри зорі». Цей образ неодмінно нагадає мегрельський фольклор. «Яснолиці зорі, брати і сестри мої». У Шевченковому слові неповторно злилися блискучий талант лірика і темперамент сатирика. Усі ми пам'ятаємо сповнені глибокого болю і синівської відвертості слова «Акакія Церетелі». «Ти достойна плювка, Грузія». Так само пам'ятає і ніколи не зможе забути Україна нищівного сарказму Шевченка, спрямованого проти тих, що втратили почуття національної гордості і мертвим, і живим. Право на таку суворість мав лише духовний проводир народу, і його нещадне гостре слово робило своє. Тарас Шевченко – поет громадянського пафосу. Це поза сумнівом. Але не слід забувати, що він і найніжніший лірик, який сягає глибин людської душі, торкає найпотаємніші струни дії дум і пристрастей. Форма віршів Шевченка майже не відчувається. Вона наче й не існує, бо підпорядкована думці, образу, внутрішній музиці слова. Плин його рядків невимушений, думка жива і прозора, образ глибокий і вражаючий. Тарас Шевченко і в поезії художник. Пензлем художника-реаліста малює він реалістичні картини, дуже яскраві і зримі. Для прикладу досить вірша «Садок вишневий», кожен з 15 рядків якого довершена картина. В поезіях Шевченка вражають монументальні образи. У голову гори клала, степом укривалась, не спалося, а ніч, як море. Шевченкова поезія не знає безповітряних просторів, емоційного або змістового вакууму. В ній постійно стикаються між собою грозові хмари, і перекладач схожий на того пілота, котрий повинен думати і про порятунок, і про те, як же передати іншим цю неповторну красу.
Чого гріха таїти? Перекладач поезії часто хапається за два основні рядки, що несуть ідейне і образне навантаження, а решту прилаштує так, як підкажуть попередні рими. У Шевченка така можливість майже відсутня. У нього, власне, і немає якоїсь усталеної схеми римування. Вона довільна. Часом підряд йдуть одні рими, і весь вірш читається на одному подиху. Або паралельні рими приходять у перехресні. Перехресні – внутрішні, ритм прискорений і постійно змінюється. Це справді кардіограма багатостраждального поетового серця. Як не раз свідчив сам Шевченко, одним оком він дивився на наглядача, другим на папір. Чи не тому часто посередині обривається рядок, і після поновлення роботи народжується новий ритм, новий настрій? Тарас Шевченко – поет універсальний. Він задовольняє смаки найвишуканішого естета і простого селянина, прихильника сюжетних розлогих оповідей і щасливих по-житейськи поетів не буває. Шевченко як людина, певно, був одним з найнещасніших. Але він знав, страждає для вітчизни заради її майбутнього. І це надавало йому сили, надихало на творчі звитяги, на життєві подвиги. Нині важко назвати поета щасливішого за Шевченка. Його ім'я дороге і близьке усім, кому дорогі і близькі ідеали свободи і незалежності, незнищенності високих людських почуттів і прагнень. Символічно, що пам'ятники Шевченку стоять не лише на березі рідного Славутича, а й у далекому Вашингтоні. Стоїть йому пам'ятник і на березі малесенької і Меретинської річечки Чихурі, де у рік першого виходу Кобзаря народився великий Акакій Церетель. На початку 80-х років було встановлено щорічне всесоюзне літературно-мистецьке свято, що розпочиналося 9 березня, в день народження Шевченка. Пам'ятаю, як вибухнули оплески в переповненому Київському оперному театрі, коли Іраклій Абашидзе сказав: «Я один із небагатьох нині сущих, хто брав участь у першому Шевченківському святі у 1939 році». «Далекі часи», – згадав видатний поет, – «тоді мене й на світі не було». Моє знайомство з Шевченком почалося із заповіту, перекладеного Симоном Чековані. А потім доля надовго привела мене у Київ, долучила до краси української мови, навіки зачарувала божественним віршем Кобзаря. Сьогодні мені вже здається невипадковим, що з Києва я вперше потрапив до Канева на Тарасову гору, яку найвищою горою України назвав Іван Драч. Вдосвіта ми в Канів попливли, на берегах Дніпрових мріли села, і де-не-де вітряк, немов пропеллер, махав щосил невтомними крилями, нас оп'янили пахощі ланів. І пам'ятав Славута достеменно той час, коли він звався Берестеном, і встало древнє місто вдалині, і ми тоді побачили його на кручі Канівській, і з високості дивився
на безмежний рідний простір, земний титан, що нам приніс вогонь. Як спопиляв його священний гнів тих, хто цю землю напували кров'ю. Зате якою ніжною любов'ю весь мій Кавказ, як брата, він зігрів. Його могутні слова, наше грім, хитало трони, рвало всі окови. І ми в сім'ї великій, вольній, новій, і вічний він при вічному Дніпрі. Переклад Світлани Жолоб. Я ужасно люблю смотреть на счастливых людей, и, по-моему, нет прекраснее, нет усладительнее зрелища, как образ счастливого человека. Писав Тарас Шевченко в повісті «Музикант». А що він знав про щастя? Цей змучений жорстокою долею чоловік, який, власне, прожив на волі всього 13 років, та із них 4 під пильним поліцейським наглядом. І чи не парадоксально з точки зору звичайної життєвої логіки, що колишній кріпак і політичний в'язень, вкрай печальної біографії особа, не заздрить, а радіє за щасливих? Не будемо поспішати з відповіддю, а ще раз уважно погортаємо Кобзар, пройдемось його сторінками, вчитаємось у його рядки. Навіть недосвідчене око помітить. Найулюбленіші слова Шевченка – доля, воля, Україна. Триєдність цих магічних понять і зливається для нього у найвище людське почуття щастя. Воно химерне, нетривке і недовговічне, те щастя. Але туга за ним пронизує всю шевченківську творчість. І він обігрує у різних варіантах святу свою трійцю, вишукує для неї різні епітети, порівняння, гіперболи, кружляє над нею розумом і серцем, а інколи долучає ще одне улюблене слово «рай». У переважній більшості це синонім землі, земного буття, нерідкої багатостраждальної батьківщини. Її козацьке минуле поетові вважається якраз тим раєм, де волею долі розкошувала Україна. В юнацькі роки на початку творчого шляху поетів світогляд дещо оповитий романтичним серпанком. Він беззастережно сприймає минуле, славу України, звертається до видатних предків і сучасників Хмельницького, Котляревського, Квітки Основ'яненка, Гоголя. І скрізь кипіння пристрастей, надзвичайний максималізм, невідступність, рішучість і віра, що життя зміниться, що повинно бути інакше, не так, як зараз. Перші поезії Шевченка, які дійшли до нас, датовані 1837 роком. Саме в той час датський філософ К'єркегор писав: «Кожна людина, яка вміє мовчати, народжена Богом, бо через мовчання вона усвідомлює своє божественне походження. Але той, хто мовить слово, простий смертний». Навряд чи Шевченко читав цю сентенцію, однак своєю творчістю він спростував її, спростував сміливо і талановито. Він не терпів мовчання, не визнавав його, цей моральний кодекс глухонімих, Ніцше. Поетичне слово було найурочистішим виявом розкріпаченої внутрішньої енергії молодої душі. Воно аж рвало груди, клекотіло в горлі, вибухало барвистим феєрверком, сліпучим розмаїттям дум
і почуттів. Воскресну нині! Ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих. Я насторожу коло їх, поставлю слово. Це кредо, щоправда, висловлене наприкінці життя, але без сумніву вироблене на самому початку творчих шукань. Народившись у темряві варфоломіївських ночей, царату, що з особливим завзяттям душив своїх єдиновірних слов'янських братів, Шевченко постав як месія, як відчайдушний захисник сплюндрованої рідної землі і натхненний співець. Так, Шевченко був закоханий все українське до самозабуття, але ніколи і ніде не опускався до сліпого замилування, приниження інших заради свого. Він ненавидів російське самодержавство, але високо шанував російський народ, його культуру і мову. Він ненавидів польське панство, але до простого поляка звертався: «Подай же руку козакові, серце чисте подай». Він ненавидів єврейську буржуазію, але протестував проти антисемітської публікації журналу «Руський вісник». «Безстрашний, наче безтілесний», каже грузинський літописець про одного нашого царя. Я щороку згадую ці слова, коли думаю про Шевченка, його творчий та громадянський подвиг. Хіба автор комедії «Сон», поем «І мертвим, і живим», «Кавказ», казематського циклу віршів чи незрівняних біблейських подражаній не заслуговує саме на такий епітет «безстрашний, наче безтілесний»? Навіть великий Пушкін не уникнув спокуси імперських зазіхань, вигукнувши: «Смірісь, Кавказ, ідіот Єрмолов!» Він бо не знав пекучого болю національного гноблення. Шевченкові цей біль був аж надто знайомий, разом із болем гноблення соціального, і він не міг сказати інакше, як сказав у Кавказі: «І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, Бог вам помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Юрій Андруський, Шевченків знайомий по Кирило-Мефодіївському товариству, наочній ставці з поетом у третьому відділенні, дав йому, хоча й з легкодухості, але точну характеристику. Його головне правило: «Хто предан государю, тот подлец». Шевченко це своє правило, власне, не приховував ні до арешту, ні під час заслання, ні після звільнення, будучи вже дійсним членом Імперської академії художеств. «Караюсь, мучуся, але не каюсь», скаже в'язень Орської фортеці і залишиться вірним своєму слову. Чи міг він передбачити, що багато його побратимів по Перу з далекого 20-го століття не раз будуть повторювати цю крилату фразу у зовсім інших фортецях? Тарас Шевченко знав про своє виняткове значення у відродженні національного духу України, у піднесенні рідного слова до висот світових. Так можна зрозуміти його розпач, коли він, закинутий на безлюдний косарал, запитує: «Для кого я пишу? Для чого? За що я Україну люблю?
чи варт вона огня святого? Доводилося через зневіру йти до віри, через безнадію до надій, через гнів до милосердя. У поетові душі нуртували вибухової сили любов та ненависть, під час зіткнення яких він говорив як посланець Бога, як його перший апостол. Шевченко – пророк. Нема нічого дивного в цьому твердженні. Адже геній завжди випереджає свій час, бачить крізь товщу грядущих днів і ночей. Читаючи твори Шевченка, ми не раз натрапляємо на передбачення, передчуття неминучого. Чого варте хоча б його потрясаюче прозріння, зафіксоване спочатку в щоденнику, а пізніше викарбоване на пам'ятнику в Каневі. Великий Фултон і великий Уат, ваше молодое, не по дням, а по часам растущее дитя, в скором времени пожрет кнуты, престолы и короны, и дипломатами, и помещиками только закусят. Дивовижна Шевченкова далекоглядність вражаючи його бачення історичної перспективи. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. В останні роки життя Тарас Григорович був оточений глибокою пошаною демократичних кіл Росії та України, де Кобзар став однією з найлюбленіших книг. Усвідомлення цього робило Шевченка щасливим, бо немає на світі вищої радості, ніж відчуття причетності до долі народу, до його насущних проблем. Шевченко належить як справжній патріот, поет хотів зробити ще більше для своєї батьківщини. Для українських малят він складає і видає буквар. Збирається підготувати підручники з різних дисциплін. Передчасна смерть завадила здійснити цей намір. Але основна, найголовніша книжка вже написана. Її тріумфальну ходу до сердець мільйонів – уже ніхто і ніщо не зупинить. Кобзар став охоронною грамотою України і перепусткою у майбутнє. Шевченко таки зумів поставити слово на сторожі вітчизни, на варті її недоторканності. Безперечно, стократ праві ті, хто стверджує, що мало яка книжка у світовій літературі виконала подібну рятівну функцію в долі рідного народу, як Шевченків «Кобзар». Коли Персей одрубав голову Горгоні Медузі, котра перетворювала в каміння все, чого торкався її погляд, з потоків крові вбитої виник Пегас. Юнак Беллерофонт осідлав Пегаса і верхи на ньому переміг Химеру. Слово Шевченка мені уявляється тим нестримним вершником, що б'ється і перемагає зло, ницість, віроломство, і летить на крилатому коні до небес, до сонця, аби його не заступили чорні хмари, аби звідти гукнути нам, чурек і сакля, все твоє. Єдиний наш Акакій.
Той, хто бував у Тбілісі, не міг не помітити в затишному скверику на проспекті Руставелі величного пам'ятника. На п'єдесталі пліч-о-пліч стоять два натхненні співці духовного відродження грузинської нації, два поборники її свободи і незалежності – Ілля Чавчавадзе і Акакій Церетелі. Вони вступили в літературу на початку 60-х років 19-го століття, коли в суспільстві почали вщухати біль і розчарування, пов'язані з втратою державності Грузії, її політичної та економічної самостійності. Уже згасли відлуння відчайдушних повстань мтіулів і кахетинців, змови інтелігенції 1832 року, внаслідок придушення якої громадська думка країни, здавалося, була знищена назавжди. Наче несподіваний поштовх після отгримілих землетрусів спохитнуло Грузію селянське повстання в Мегрелії 1857 року, жорстоко придушене каральною експедицією царату. Останнє грузинське князівство, формально ще зберігаючи престол, доживало свої дні. Вже відійшов у інший світ співець минулої слави батьківщини Олександр Чавчавадзе. В азербайджанській землі спочивав печальний вершник крилатого коня Мерані Ніколас Браташвілі, а його дядько, блискучий поет і хоробрий воїн, генерал Григол Орбеліані, продовжував штурм гнібської цитаделі нескореного дагестанського імама. В літературі панував повний штиль, ніби й не було фатальних змін у долі народу, наче її колесо не покотилося назад, невпинно і зловісно. Провісницею важких рішучих боїв за відновлення приспаної творчої енергії народу стала публікація віршів двох молодих авторів на сторінках березневого номера журналу «Ціскарі» «Вранішня заря» за 1859 рік. Навряд чи котрий з них міг тоді передбачити, що через кілька місяців після цієї заочної зустрічі вони зійдуться як брати в столиці далекої північної країни в Санкт-Петербурзі, щоб незабаром взяти на себе виняткову відповідальність ватажків національно-визвольної боротьби рідного народу. Словом і ділом стати на захист його життєвих інтересів, його культури і традицій. Покоління грузинських шестидесятників або тергда-леульців, тих, хто напився води з терика, тобто одержав освіту в Росії, поряд з політичною програмою висувало і суто літературно-мистецьку програму, яка полягала перш за все у спростуванні патріархально-феодальної ідеології батьків, письменників старшого покоління. Боротьбу між батьками і дітьми, що мала принципове значення для майбутньої грузинської культури взагалі, яку блискуче виграли діти, разом з Іллею Чавчавадзе очолював і Акакій Церетелі. Ілля та Акакій, як любовно називають їх грузини, поєднані в пам'яті поколінь так само нерозривно, як вони були поєднані у свідомості їхніх сучасників, друзів і недругів. Заснування товариства для поширення грамотності серед грузинів, відновлення професійного театру, створення грузинського драматичного товариства, розвиток національної журналістики і, що найголовніше, збагачення духовної скарбниці народу перлинними зразками поезії та прози. Ось скупий, далеко не повний перелік їхніх заслуг перед вітчизною. Митці знали ціну один одному, і коли між ними
навіть спалахувала суперечка, а й таке часом траплялося, не опускались до особистих образ, полемізували коректно. Ілля Чавчавадзе щиро поважав свого великого побратима. Це засвідчує, зокрема, лист, адресований Акакію, коли після заборони царською владою єдиної на той час грузинської газети «Дроеба» «Час» було вирішено перетворити журнал «Іверія» «Грузія» на щоденну газету. «Дорогий Акакію», – писав Ілля Чавчавадзе, «я не зважився надіслати тобі примірник того надрукованого листа, з яким я звернувся до інших. Інші то інші, а ти у нас єдиний наш Акакій, розрядка моя. І тому не лише моє особисте бажання, а й обов'язок перед батьківщиною змусили мене звернутися до обранця нашої країни з окремим листом і просити його прикрасити сторінки нашої газети своїми талановитими творами». Ілля Чавчавадзе, суворий і непідкупний в оцінках людей, називає Акакія єдиним нашим. У цих словах і загальногрузинська всенародна оцінка. Обом їм судилося стати реформаторами літературної мови, основоположниками критичного реалізму в грузинській літературі, видатними громадськими діячами, виразниками дум і сподівань цілого покоління. За непохитність і вірність громадським ідеалам одного з них підступно вбили, а другий попрощався з загиблим проникливими словами: «Коли Грузії не судилося вмерти, і ти будеш разом з нею безсмертний, а коли вона приречена все-таки на загибель, як міркує і сподівається дехто, то можна лише позаздрити тобі, бо ти випередив її кінець і вже його не побачиш». Акакій Церетелі прижив свого славетного побратима на 8 років і теж спочив вічним сном на Мтанцмінді, Святій Горі, неподалік від Іллі, щоб і після смерті бути з ним поруч. На могилі поета скромний пам'ятник. До речі, граніт для нього надіслали з України грузинські студенти в 1925 році, на якому зображена ліра і написано «Акакій». Це магічне ім'я не потребує ніяких пояснень грузинам. Воно в серці кожного з них. Ніхто з грузинських письменників XIX століття не залишив нам такої хвилюючої оповіді про власне життя, особливо дитинство та юнацькі роки, як Акакій Церетелі пережитому. Щиро, з теплим ліризмом і гумором змалював Церетелі життя в сім'ї, роки, проведені в домі годувальниці. З цих розповідей постає колоритний образ примхливого, запального, але доброго Акакієвого батька, князя Ростома Церетелі, матері Єкатеріни Абашидзе, правнучки імеретинського царя Соломона I. Енциклопедія народної освіти в Грузії другої половини минулого століття вважають спогади Акакія про навчання в Кутаїльській гімназії, куди він вступив 1850 року, 10-річним хлопчиком. Сувора заборона грузинської мови, жорстокість викладачів, заохочування доносів і лицемірства – реальність, в якій опинився майбутній поет. Та була і інша реальність, досить широкий спектр дисциплін, які пропонувалися гімназистам. Це закон Божий, природознавчі науки, історія, математика, риторика, поетика, а також російська, турецька і французька мови. Той, хто збирався вступити до університету, мав повідомити про це заздалегідь.
Тоді він додатково вивчав ще й латинь. Спочатку Акакій від цього відмовився. Юнак вважав, що батьки не зможуть забезпечити його матеріально. Та розмови з викладачем математики Казимиром Родзевичем, поляком за походженням, якого Акакій називає одним єдиним променем у жахливій пітьмі, схилили його до думки, що слід орієнтуватися на університет. І тоді він взявся і за латинь. Завдяки розповідям учителя Конрад Валенрот, романтичний персонаж одноіменної поеми Адама Міцкевича, став для Акакія взірцем героя, який Валенрот, юнак, вважав, що рідний край має право вимагати від нього повної самопожертви, і вирішив стати полководцем, зі зброєю в руках вибороти для нього свободу. Гімназію він не закінчив, залишив її, не довчившись одного класу. У квітні 1859 року Акакій вперше покинув батьківський край і відплив з Потійського порту до Одеси, а звідти вирушив до Санкт-Петербурга. У столиці Акакія чекав старший брат Іліко, він служив у царському почті, або, як його називали, в конвої. Побачивши, що вся їхня військова служба полягає в щоденному гарцюванні на конях та безтурботних розвагах, Акакій переконався: Конрадом Валенродом тут не станеш. Юнацька мрія поступилася здоровому глузду піти вчитися в університет на факультет східних мов. Він відчував, зовнішню розкутість і незалежність конвойців насправді закамуфльоване рабство. Церетелі вважав, що людина має бути вільна, але не від любові до ближніх, до народу і батьківщини. Це була та єдина несвобода, яку він сприймав усім серцем, якої прагнув. Серед рабів нема свободи, навіть для панів. Ці Байронові слова він міг повторити як власні. Так уже судилося Церетелі не мати документа про освіту. В гімназії він не склав випускного екзамену, а в університеті, хоч і чудово захистив кандидатську роботу про оригінальність витязя в тигровій шкурі, творчість Руставелі на все життя стане предметом його прискіпливої уваги і дослідження, через відсутність атестата не одержав диплома. Зрештою, як засвідчила практика, ці клаптики паперу йому не дуже були і потрібні. Певне, він відчув це ще до вступу в університет, бо в одному з листів до матері писав: «Людині, виявляється, потрібне тільки одне – порівнюється з мишеням, що крадеться до засіки і нишком ласує там зерном. За спогадами старшої сестри Анни, 12-річний Како, навчаючись у другому класі гімназії, написав акростих, викарбувавши його на кам'яному столі. В ньому оспівано матір, котра викликала чудовий сад. До Санкт-Петербурга Церетелі приїхав, маючи кілька надрукованих поезій, але його ім'я не було широко відоме читачеві. І до того ж автор ховався під псевдонімом. Успіх прийшов на самому початку 1860 року. Справжній шестидесятник.
коли редактор журналу «Ціскарі» Іване Кереселідзе надрукував вірш «Тайний лист», розкривши таємницю автора. Його прізвище стало враз відоме, бо твір мав неабиякий успіх. Він став новаторським явищем своєю мовою, інтонацією, стилем. Саме його підкреслена простонародність, загальна доступність не влаштовувала табір батьків, прихильників архаїчного високого стилю. Вони почали бити на сполох. Одним з перших заговорив протоієрей Анчисхатської церкви Євквітиме, котрий виконував також обов'язки цензора. До свого незнайомого петербурзького адресата він писав: «Благословляю твій поетичний хист і водночас прошу, заклинаю, як сина, не пиши таких віршів мовою простого народу. Це дуже небезпечно, бо вірш твій западає всім до серця. Не встиг він з'явитися, як його одразу ж почали співати, особливо жінки. Що ж станеться, коли вони засвоїть оту свою мову і забудуть стародавню поважну грузинську мову?» 19-річний поет правильно оцінив небезпеку своєї позиції і, як сам каже, заприсягся віддатися літературі, але писати народною, а не поважною мовою. Він зрозумів, що мова – то знаряддя, засіб, здатний влаштовувати і спрямовувати наше існування, зміцнювати і оновлювати його. Зрозумів і те, що поетична мова, як і церковна, буває консервативна. В ній довго живуть архаїзми, урочистість яких дуже впливає на людські емоції. Тому і треба бути обережнішим. Акакі Церетелі, як Ілля Чевчавадзе, не створив, подібно до Мартіна Лютера, якоїсь літературної мови. Він лише очистив її від зайвого намолу, важких нашарувань, штучних надбудов, наблизивши її до мови народу. Винятковий поетичний хист, безпомильний внутрішній слух і досконале знання багатовікової національної класики допомогли йому успішно подолати непрості перепони традиційного слововжитку, що нерідко сковує самобутність митця. Мова містить шлях до почуття і думки, література – їх правдиве відображення. Коли хочеш вивчити історію якогось народу, досліджуй, вивчай його мову, зазначав поет в одній із статей, і сам неухильно дотримувався своєї настанови. Він вивчав вірменську і турецьку, російську і писав статті, оповідання і навіть п'єси, перекладав Лермонтова, Крилова, Беранже, Байрона, Гайне. Та все ж його стихією була, звісно, рідна грузинська мова, в якій він почувався повновладним господарем. Вершиною поетичного мистецтва Акакі вважав уміння знаходити слова, звучання і значення яких рівноцінні. Інколи навіть здається, що слово в нього виконує не лише свою первинну функцію, а й функцію обрядову. Воно звучить то як величання, то як молитва, або ж як прокляття. В його поезіях звичайні, на перший погляд, слова якимось дивним, незбагненним чином відновлюють утрачені зв'язки між людськими почуттями і речами, між людською особистістю і природою. Ця дуже важлива риса стилю великого грузинського поета, на жаль, майже зовсім втрачається в перекладах. Усі життєві незгоди і особисті, і суспільні,
Він подолав поезією, вогненним словом, яке було його єдиним повелителем і рабом, відмовившись від службової кар'єри і ціною постійних злигоднів, здобувши незалежність, Акакій ніколи не мав іншого повелителя, окрім слова. Звільнивши всіх своїх селян від податків і надавши їм волю, він не мав і підлеглих, окрім поетичного слова. Свобода митця за всіх часів коштувала надто дорого, тому не кожному вистачило внутрішньої сили і стійкості не спокуситися на золоте ярмо. Акакій усе витримав і не спокусився. Співробітник газети «Дроеба» Давид Месхі згадує, як одного разу Акакій, приїхавши до них у редакцію на фаєтоні, не мав чим розплатитися з кучером. А журналісти змогли зібрати для поета лише один карбованець, який став гонораром за чудовий вірш «Арабі Паша». «Шкода поета, який житиме заможніше за Акакія», зауважив якось в інтерв'ю один відомий грузинський поет. У цих словах є і щирий біль за стражденну щоденність славетного попередника, і самокпин над власною заможністю, можливо, й заслуженою. В Акакія не було постійної адреси, бо не було власного дому. Батьківська оселя у Схвіторі залишилася єдиним його прихистком. Та через непосидючість він ніколи там не затримувався довго. Жив здебільшого в готелях, у знайомих. Серед численних адрес, які Церетелі давав своїм друзям, є також і українські. Харків, Сумська вулиця, 13, будинок Гіршмана, Київ, оперний театр, князю Церетелі, мається на увазі син поета Олексій, для передачі Акакію. Загалом Україна посідає особливе місце в житті Акакія Церетелі. Він був одружений з Наталією Базилевською, дочкою українського магната. Про свій шлюб і драматичні перипетії, пов'язані з марною судовою тяганиною за спадок, Акакій не без іронії розповідає у своєму пережитому, зрештою те, що рідний дядько шукав не Богу і зятя, не віддавши їм жодної копійки з законного мільйонного спадку, не йде ні в яке порівняння з цією моральною втратою, якої завдав Акакію невдало зав'язаний вузол Гіменея. Він усе життя страждав від того, що на свято душі не міг запросити ні дружину, ні сина, адже вони не розуміли його мови, не усвідомлювали до кінця, що їхні чоловік і батько давно володіють душами і серцями тисяч своїх співвітчизників, що він на їхніх очах творить безсмертні шедеври новітньої грузинської словесності. В годину тяжкої печалі в листі до однієї знайомої у нього все ж прохопилося. «Я теж наче вдівець, тобто і вдівець, і не вдівець». Поет, певно, знав українське прислів'я, бачили очі, що купували. Нікого було звинувачувати, тому й терпів. Важко не погодитися з біографом Церетелі Леваном Асотіані, який пише: «Базилевська не мала, очевидно, тих рис характеру, які могли б зробити її гідною супутницею і дружиною поета. За свідченням людей, що близько знали її, Базилевська, яка виросла в середовищі російської аристократичної інтелігенції, не могла зрозуміти і, зрозумівши, увійти в те патріархальне сільське життя, що чекало її в Схвіторі. Вона кохалася в розкошах
і визначалася неймовірною затятістю. Базилевська здобула добру освіту, володіла кількома європейськими мовами, була начитана, добре знала літературу, але своїм характером і звичками не могла пристосуватися ні до чоловікової вдачі, ні до його оточення. Сім'я Церетелі рідко бувала в Грузії, жила то в Харкові, то в Санкт-Петербурзі. Син Олексій став антрепренером, мав свою оперну трупу, гастролював по всій Європі. Сам Акакій почувався наче між двома вогнями. Він не міг залишити сім'ю, але і без батьківщини прожити теж не міг. І тому перебував у постійних мандрах і блуканнях слідами домочадців. У Марселі мене зустрів мій син. Не знаю, чи він зрадів мені, чи моєму гаманцю, з гірким гумором писав Акакій з Парижа Якову Гогебашвілі. Коли гаманцю, то помилився, бо я завжди і всюди ходжу зі справжнім князівським капшуком. Незадовго до смерті тяжко хворий поет працював над поемою «Війна» задля грошей, які, заробивши, прислав дружині і синові. Інакше не міг. Почуття відповідальності, обов'язку перед ними не полишало його до останніх днів. Не лише родинними незгодами увійшла Україна в біографію Церетелі. Маршрут його першої подорожі від Одеси до Санкт-Петербурга пролягала через безмежні українські степи. Дослідники накреслили досить точну схему, де зазначено навіть хутори, повз які проїздив на перекладних юний грузин, шукач військової кар'єри. Приблизно в той самий час, на початку літа 1859 року, з Санкт-Петербурга на Україну поспішав зморений солдатчиною і поліцейським наглядом, але не зламаний духовно Тарас Шевченко. Через рік вони зустрінуться в Санкт-Петербурзі на квартирі у професора Костомарова і майже цілу ніч проведуть у жвавій бесіді. Вагомість цієї зустрічі для себе Акакій визначив недвозначно. Сказати правду, я вперше зрозумів з його слів, як треба любити батьківщину і свій народ. Ці слова, доведені до громадськості в 1911 році некоронованим королем Грузії, як тоді вже називали Акакія, безперечно сумнівів у щирості не викликають. Він знав і любив Шевченків Кобзар. Останнє прижиттєве видання цієї книжки і нині можна побачити в особистій бібліотеці поета в його будинку-музеї у Схвіторі. Акакій привіз її з Санкт-Петербурга і зберігав як дорогоцінну реліквію. По гроді Тараса Григоровича зустрічає відвідувачів колишньої обителі Церетелі як символ глибокої поваги всього грузинського народу до українського поета. Можна стверджувати, що особливу популярність Тараса Шевченка в Грузії значною мірою обумовила саме ставлення до нього Акакія Церетелі. Відомий факт. 15 квітня 1914 року український драматичний гурток у Тифліському народному домі влаштував урочистий вечір з нагоди сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. В ньому взяв участь і Акакій, виступ якого присутні зустрічі.
Акакій Церетелі добре знав історію України, її культуру, був шанувальником авторської майстерності Старицького, Кропивницького, Зеньковецької, не раз відвідував театри Києва та Харкова. У 1895-1896 роках у зв'язку з сімейними обставинами Акакій Церетелі тривалий час перебував в Україні. Дати написання пережитого Баші Ачукі, а також статей про витязя в тигровій шкурі наводять на думку, що народжувалися ці твори під українським небом. За свідченням самого автора, у Харкові написав він поему «Медея». Гадають, що в Харкові Акакій Церетелі був бажаним гостем у сім'ї Алчевських, батьків письменниці Христі Алчевської, де міг зустрічатися з представниками місцевої інтелігенції. Перебуваючи в Україні, Церетелі мав намір виписати із місцевих архівів відомості про грузинських переселенців часів царя Вахтанга VI, об'їхати грузинські родини в Полтавській губернії. Він сподівався знайти там стародавні рукописи і навіть відшукати місце поховання Давида Гормішвілі. Могилу Давида треба шукати в місті Миргороді і селі Зубівці, записав поет у своєму щоденнику. Час підтвердив його припущення. Старе миргородське кладовище, де спочиває грузинський поет, російський воїн, український хлібороб, стало святим місцем для наших братніх народів. Поезія Акакія Церетелі глибоко лірична. В ній чудово поєднано ідеальне з індивідуальним, вагомість думки з легкістю форми, самобутність мови з милозвучністю фраз. Навіть тоді, коли йдеться про найскладніше переживання, автор не зраджує внутрішньої правдивості, логіки думки. Для нього важливі чистота голосу, справжність образу, непідробність музичної побудови твору. В одному з програмних віршів «Чонгурі» поет проголосив: «Я для того Чонгурі взяв, щоб він чисто звучав у співця, думи праведні нам окриляв і натхненням наповнив серця». Переклад Нагнибіди. І справді, кращі поезії Церетелі позначені злиттям саме дум праведних і натхнення. Грузинський вірш за часів Руставелі не знав ніжніших і дивовижніших мелодій, аніж ті, що виходили з-під пера Церетелі. В них сплав народного болю і оптимізму, тисячолітньої мудрості і вдаваної легковажності, що нікого не залишає байдужим. Щоправда, прагнення поета до триєдності таких понять, як ясність, простота, глибина, навіть досвідчених, доброзичливих критиків інколи вводило в оману. Наприклад, Ніко Ніколадзе, другові і однодумцю Акакія, здавалося, що той не працював над собою і не озброїв свого незрівнянного таланту всіма необхідними засобами впливу. Та насправді це було не так. Поетові вдалося знайти таку художню форму для своїх творів, яка сприймається не як художня, тобто наслідок невтомних творчих шукань, а як вічно існуюча данність. В Акакія Церетелі чимало шедеврів інтимної лірики. Здається, Олександр Довженко говорив, що мріє зняти такий фільм, що немов би сам з'явився, наче плід на дереві.
З мрією режисера можна порівняти «Суліко», чи не найпопулярніший твір грузинської поезії. Назвемо лише деякі з них. «Тиго, лівонька, безщасна, половина літ моїх давно спливла, вгору і вгору, і меретинська пісня, пісня пісень, кохання, дар життя розквітлий, в юності жадав любові, що горіти неспроможне». Літературознавці давно звернули увагу на те, що вірші про кохання Акакія Церетелі здебільшого мають двояке прочитання. Величавість поетових пристрастей створює таке враження, що він любить батьківщину як кохану, а кохану як батьківщину. Томас Чиладзе. Саме через це часом важко, майже неможливо провести чітку межу між інтимними і патріотичними почуттями автора, нерідко оповитими алегоричним серпанком. А від цього вірші стають ще таємничіші, емоційний вплив їх набагато сильніший. Ця своєрідна риса поезії Церетелі почала вимальовуватися вже в перших поетичних спробах і поступово, увиразнюючись, досягла своєї вершини в кінці 70-х, на початку 80-х років. Тому навіть професіонали не завжди можуть визначити, зразком інтимної чи патріотичної лірики є той чи той його вірш. Окремо треба сказати про «Світанок» – справжній гімн вітчизні, сповнений ніжної любові до її бірюзового неба і смарагдової землі. І він схожий на знамените грузинське вино «Атинурі», надзвичайно тонкий букет якого втрачається при незначному транспортуванні. Досить перелити його в іншу посудину, як воно змінює колір і смак. Увесь зітканий з трепету і благоговіння, світанок теж майже не піддається транспортуванню. Здається, при спробі озвучування іншою мовою відбувається деформація тропів, порушується звукова організація, художня цілісність твору. Кажуть, Карл Брюллов у зеніті своєї творчої зрілості якось вигукнув: «А тепер я можу розмалювати і склепіння неба». Мабуть, щось подібне міг би сказати і Акакій Церетелі, поставивши останню крапку в кінці своєї поезії. Автор «Світанку», писав Симон Чиковані, був спадкоємцем національних сподівань Ніколаза Бараташвілі і по-своєму продовжив шлях, утворений Бараташвілівським «Мерані». Але душевний склад Акакія Церетелі був зовсім інший, ніж у його попередника. Поезія Бараташвілі була найдовершенішим втіленням природи грузинської поетичної думки, її вкрай ліричної напруженості, з усіма сумнівами, притаманними їй. А лірична пісня Акакія Церетелі скоріше була відображенням грузинської вдачі, натури грузина, виразником мелодії його душі. Ліричне мислення Акакія Церетелі лапідарне і цілком підпорядковане патріотичній ідеї. До останнього речення видатного поета можна додати, а також ідеям соціальній та політичній. Справді, боротьба за соціальну справедливість була однією з основних складових частин життєвої і творчої програми Акакія Церетелі. І ще в Емеретинській колискові, датовані 1864 роком, коли нарешті в Грузії торкнулася реформа 1861 року
про скасування кріпацтва, він звертається до селянського немовляти. «Вірю я, що інша доля Богом тобі дана. Будь одважний, працьовитий, уникай обману, щоб не плакала за тебе матінка кохана. Зрозумій, що ти не маєш над собою пана. Поруч сина можновладця сядеш ти у школі, докладиш, прошу я синку, всіх зусиль та волі, щоб від панського нащадка не відстав по волі, щоб довів, що син селянський кращий в їхнім колі». Перекладав Бажан. Теми вільної праці поет торкався і в інших творах. Трудова пісня, сповідь селянина, пісня жінців, що посіяли і пропало, багатому від бідного, де йому вдалося придати духовну атмосферу нового часу, демократичні прагнення грузинського народу, і не лише емоційно, а й ідейно. Акакі Церетелі ніколи не служив дрібному егоїзмові, не потурав примхам юрби. Навпаки, зривав маску з усього, що ховалося під покровом умовності і нещирості, брехні. Співець краси рідної землі, високого почуття любові, Церетелі водночас нещадно викривав зло, моральну ницість усіх тих знавців апеляцій, котрі соромляться носити грузинський одяг, викинули чонгурії і ніколи не озвуться рідною мовою. Саме цей природний синтез лірико-сатиричного хисту Акакія мав на увазі один з його великих спадкоємців, коли говорив, що той співець і протестант Орфей і Мефістофель. Акакій Церетелі називав поета рупором обставин. «Язиком лиш те промовлю, що сприйняв мій слух уважно, що сприйняв мій зір, що розум зважив мирно, змірив зважно. Я не той, але й не інший, як гада юрба і ви з нею, я гонець непосередній поміж небом і землею», перекладав Малишко. На його думку, перетворене в дзеркало серце повинне відображати те, що зазирнуло і відбилося в ньому. Обов'язок митця постійно стежити за життям країни, відгукуватися на щоденні події та явища, називати зло злом, добро добром. Це була не голослівна декларація. Він жив за таким принципом, вважаючи, що його твори мають значення тільки для сьогодення. І коли 1892 року громадськість звернулася до нього із запитанням, чому він не видасть усіх своїх творів разом, відповів так: «Якщо їх друкувати як матеріали того часу, я не буду проти. Та коли на них будуть дивитись як на щось гідне слави, як на взірець поезії, то я не погоджуся. Це я кажу не від скромності чи гордощів». Важко запідозрити поета в кокетуванні, однак фактом є і те, що він знав. Думки та емоції, вплетені в його твори, вагомі не лише для нього самого, а й для всього грузинського народу. Знав він і інше. Відстояти правду, захистити істину означає морально збагатити суспільство. Доступними лише йому шляхами Акакій проникав у саму серцевину таємниці життя, оголюючи їхню сутність. І разом з тим він не боявся загадкової темряви, звідки йому щастило добувати золоті злитки істини, нерідко гіркої, страшної,
але необхідної. Поет щоразу виявляв гідну поваги, готовність подолати замкненість, посперечатися з часом, повести з ним живий діалог з питань сучасності. Акакій Церетелі мав гострий зір, умів дошкульно влучати в ціль і разом з тим передавати найтонші порухи душі. Володіння таїнством гармонії дозволяло йому на підставі психології